Вітаю на годиннику 13:00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Станом на 12:30 на Хмельниччині зафіксовано 364 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. З усіх зареєстрованих випадків області 100 осіб одужало, 9 летальних випадків. У неділю 24 травня у Славуті попрощалися із загиблим військовим Сергієм Тимощуком, котрий був смертельно поранений під час оборони Луганського аеропорту у 2014 році. За словами координаторки Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Наталії Дзекар, Сергій Тимощук служив у Львівській 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді, яка брала участь в обороні Луганського аеропорту. Сергій Тимощук 6 років рахувався у списках безвісти зниклих. У 2020 році експертиза ДНК встановила особу загиблого. У нього залишилися мати і дві сестри. Попрощатися із загиблим героєм прийшло понад 300 жителів Славути. Хвилиною мовчання вшанували військового Сергія Тимощука присутні. Прощалися із загиблим воїном із дотриманням санітарних вимог в умовах карантину. В одному підрозділі із Сергієм Тимощуком служив у 2014 році командир батареї протитанкових керованих ракет 80-ї окремої десантно-штурмової бригади старший лейтенант Ігор Дідачук. Каже, познайомилися у червні 2014 року перед виїздом до зони АТО. При звільненні Слов'янська нас перекинули в Луганський аеропорт, так як наші хлопці були там в повному оточенні, і ми проривали за них. Там з Сергієм ми познайомилися більш детальніше. Що я можу сказати за Сергія? Це дійсно справжній патріот, який дійсно любив свою Україну, який безстрашно бився з ворогом. Ігор Дідачук пригадує, як загиблий Сергій Тимощук визвався зайняти місце пораненого навідника гармати, аби утримувати Луганський аеропорт від ударів противника. Згадую його очі, коли проходив покійний капітан Іванов, він на той момент був коригувальником артилерійського вогню. І він заходить і каже: «Три БМП, один КАМАЗ уничтожили». А наводки робив якраз Сергій. І пам'ятаю його очі, вони горіли, просто-напросто горіли. І в крайній день, це жалобний день для нашої бригади, 31 серпня, Тимощук отримав поранення несумісне з життям. Єдине, що ми жалкуємо, що в нас не було можливості забрати навіть тіло його. Ми виходили з боями і залишили тіло Тимощука Сергія там. Житель Славути Віктор прийшов віддати шану загиблому. Розповідає, 6 років тому переїхав з Луганська до Славути на батьківщину дружини. Каже, раніше жив неподалік Луганського аеропорту і був свідком подій 2014 року. Ломка, конечно. Серце розривається. Я свідетель. Ми 9 березня в 20-літті Сергія Шевченка відмічали в 14 році. В інтернеті є. Вони завезли їх около 3000 чоловік, ростовські, воронівські. І вони нас так кинулися, і їх флаги, і вінки, і дітей, і міліцію, і все стерлися оттуда, розумієте? Прощення їм не буде. Рано не пізно суд буде. 6 років чекала родина загиблого в зоні АТО бійця Сергія Тимощука, аби поховати його тіло на батьківщині. Сергій Тимощук вважався безвісти зниклим від 31 серпня 2014 року. У лютому 2020 року рештки його тіла передали в Україну, де провели генетичну експертизу та за допомогою ДНК встановили його особу, розповів Суспільному міський голова Славути Василь Сидор. Поховали Сергія Тимощука на новому міському кладовищі. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Експозицію «Люди свободи» представили на головній вулиці міста Хмельницького Проскурівській. Облаштували її до Дня героїв. Про це Суспільному розповіла директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Додає, на вуличній виставці було представлено 19 плакатів із діячами різних галузей. Подробиці далі.
Виставка «Люди свободи» розроблена Інститутом національної пам'яті, розповідає директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Додає, експозицію надали краєзнавчі музеї. Ми вирішили зробити виставку, вуличну виставку, тому що карантин, але люди все одно по вулиці ходять, і нагадати їм про наших героїв, щоб ми ніколи не забували тих, завдяки кому ми можемо мати зараз українську незалежну державу. На вуличній виставці представлено 19 плакатів із діячами різних галузей, додає Галина Барабаш. Це і релігійні діячі, і театральні діячі, і поети, і борці, які тримали зброю в руках, які політики, ідеологи, різні люди, які боролися за незалежність України. Також на вуличній експозиції представлені дитячі малюнки. Ось це виставка дитячих малюнків і різних мистецьких шкіл міста Хмельницького. Дітям дали завдання намалювати, як вони розуміють героя, як вони його бачать. І ось ця виставка дитячих малюнків – це уява наших дітей про наших українських героїв. Хмельничанка Марія Шушаріна сьогодні вперше дізналась, що відзначається День героїв. На виставці уважно перечитує інформацію про кожну представлену людину. Ні, не усіх знаю. Можна сказати, що перший раз бачу. Я чула за пару, але не за всіх. Хмельничанин Святослав розповідає, для нього експозиція відкрила нові імена. Знав тільки про двох. Тільки про В'ячеслава Чорновіла. А що ви знали про нього? Відомий український політик, дисидент, шістдесятник, борець за незалежність України. Також Василя Стуса, відомий письменник, український дисидент. Так само, в'язень радянських концтаборів. Володимир Оховський родом із Рівненщини. До Хмельницьку завітав на кілька днів. Зізнається, про День героїв ніколи не чув, і деякі особистості для нього нові. Знаю не всіх, але деяких знаю. Ну, виставка – це наше прошле. Хто не знав прошле, то не має будущого, кажуть. За словами директорки музею історії міста Хмельницького Галини Барабаш, експозиція «Люди свободи» розповідає про тих героїв, які протягом ХХ століття виборювали свободу творчості та свободу мати свою державу. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Олексій Хамський воював на сході України 3 роки. У 2014-му пішов добровольцем. Сьогодні про нагороди й бойові будні розповідає неохоче, але впевнений, що війна його змінила. Подробиці у сюжеті. Учасник бойових дій з Хмельницького Олексій Хамський розповідає, за покликом душі поїхав воювати на схід України. Про те, що чоловік збирається їхати в зону АТО, рідні не знали. Ніхто не знав, я нікому нічого не говорив. Я на той час, на той момент працював на роботі. Я поставив машину на загрузку, мав уїжджати, і сам пішов в воєнкомат. Дома сказав, що прийшла пов'язка на роботу, на роботі сказав, що прийшла пов'язка додому. Син Олексія Максим пам'ятає день, коли батько вирішив поїхати на війну. Я його, звісно, не пустив, але він поїхав, бо треба було. Якось розплакався, не знаю, я тоді ще малий був, 7 років було мені. Ну, було дуже страшно за нього, дуже переживав. Олексій Хамський воював на сході України близько 3 років. Зізнається, найстрашніше там – це втрачати друзів. Нема такої людини, яка не боїться. Немає. Страшно було, багато що страшно. Обстріли, втрата побратимів. Олексія поранень не було, проте у чоловіка тепер 2 дні народження. 5 років тому позиція українських військових, на якій дислокувався Олексій Хамський, зазнала сильного обстрілу. У мене є 2-й день народження, 10 червня. Я його ніколи не забуду, 15-го року. Трохи, ну, не хочу про це говорити. За словами Олексія, він підтримує зв'язок із воїнами, з котрими разом воював на сході. Як вже волонтер. От недавно, місяць назад, десь приблизно, може менше, їздив знову в свою бригаду до своїх хлопців, з якими безпосередньо воював. Підтримую зв'язок постійно, вони мені поздравлення на день народження скидували, звідти з зони, то прямо з передка, з салютом. Дуже було приємно.
Син Олексія Максим розповідає, після війни стосунки з батьком покращилися. Папа для мене, він як друг, брат, як наставник. Ми з папою дуже зблизились після війни. Другий рік поспіль Олексій займається улюбленою справою. Я зараз займаюся взагалі тільки одним. Знайшов себе після війни з дітками, заснував Центр фізичної культури та спорту. В частності, займаємося боротьбою вільною і заснував спілку ветеранів та учасників бойових дій АТО «Балу». Все, «Балу», в мене позивний «Балу» був. Про свої досягнення та нагороди, яких вдосталь, чоловік розповідає скромно, не вважає себе героєм. Проте Олексій додає, війна його змінила. В чому змінила, не знаю. В поглядах на життя став таким націоналістом, мабуть, за державу. І за хлопців мені обідно, коли говорять за нас, що ми там якось неправильно себе вели, або нас туди ніхто не кликав. Ми пішли за своїм серцем, нас дійсно ніхто не кликав. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось о 17:00.